Благодійний арт-проект «Оскар та рожева пані» презентує актриса Ірма Вітовська. Постановка вистави за мотивами одноіменного роману сучасного французького письменника Еріка Еммануеля Шмітта покликана привернути увагу суспільства та влади до хоспісної допомоги дітям, адже, згідно з офіційними даними, щороку майже 17 тисяч дітей потребують паліативної підтримки та якісного знеболення. У нас дитина, паліативно хвора дитина, вона взагалі не має ніякого статусу. А якщо вона не має статусу, ми не можемо реєструвати дитячу форму знеболення, яка є у всьому світі, це пластирі і сиропи, яку Україна не виготовляє. Івано-Франківськ не випадково став майданчиком для втілення цього арт-проекту, адже у надвірні працює перший в Україні дитячий хоспіс, а також функціонує потужний драматичний театр. Чому Франківщина? Власне, збіглося те обставини, що Івано-Франківський театр я щиро вважаю одним із кращих регіональних театрів України. І на Одеському фестивалі вони це підтвердили, і справді одесити назвали їх кращим українським театром. І я, як киянка, яка знає багато хороших команд і по всій Україні, і особливо в Києві, можу сказати, що вони можуть змагатися на рівних з київськими колективами, це остаточно. Режисером-постановником спектаклю став Ростислав Держипільський. Він каже, що праця над таким проектом – цілком новий досвід у його творчій діяльності. Зараз у нас фактично спільний проект Києва, Івано-Франківська. І знову ж таки, як ви вже чули, як було неодноразово анонсовано, в виставі задіяні діти, школярі. І от такого, напевно, зокрема в проєкті, у виставі по матеріалу «Оскар і рожева пані Шмітта» не було. Тому ми такі в таких звинчених таких умовах працюємо. За сюжетом твору Еріка Еммануеля Шмітта, невеликовно хворий 10-річний хлопчик Оскар пише листи до Бога. Головна роль дісталась івано-франківським школярам Марку Кирильчуку та Владиславу Палюку. Таким чином актори також долучаються до благодійності. Цей проект дуже, як я кажу, помічний. Він допоможе, можливо, багатьом дітям. Багатьом, які би дуже хотіли прожити життя таке, як у мене, таке, як Влада. Тому мені подобається зараз, на дану мить, тут робити цю справу. Прем'єра вистави «Оскар та рожева пані» відбудеться 7 жовтня на сцені Івано-Франківського муздрамтеатру. А всі кошти, що будуть зібрані у ході реалізації проекту, надійдуть на розвиток паліативно-хоспісної допомоги дітям.